Мешканці найбільшого румунського села на Закарпатті, Нижньої Апші, продемонстрували, що таке справжній автентичний патріотизм. На сході України зараз саме проходять службу вихідці з Апші. Для них усім селом зібрали допомогу. Думаю, те, що ми зробили для нашої армії, це лише краплина. Але що змогли, то й зробили. Працівники сільради перерахували місячну зарплатню, медики частину заробітку офіційно віддали у фонд армії. До них долучились і дві церкви на території села – православна, московського патріархату та греко-католицька. Окрім того, спільнота, дізнавшись про те, що у батальйоні «Донбас» воює наш земляк, друг з Тересви, Йосиф Менджул, вирішили підтримати його та його побратимів. Кілька тижнів тому депутати Тересвянської сільської ради придбали для вояків авто. І ми вирішили теж подарувати їм машину. Ми придбали ту автівку, яку вибрали військові. Це джип, і він вже на сході. Василь Йовді, голова Нижньоапшанської сільради, організував збір допомоги у всіх сільських установах. Каже, етнічні румуни завжди готові довести свою позицію справжнього громадянина України. Підтримали акцію і медики. Ми зібрали кошти і перерахували на підтримку армії. Думаємо, що зможемо придбати ще одне авто для вояків. Впевнений, ми переможемо. Коли нам допомагає вся Європа, ми не можемо бути осторонь. Ми переможемо, і Україна буде незалежною, процвітаючою країною. Додатково у Нижній Апші зберуть кошти на підтримку армії. Частину своєї заробітної плати офіційно працівники установ перерахують на оснащення армії.